на всі 100. 100% енергії ранку. Друзі, ми продовжимо нашу програму «На всі 100». Традиційно нагадаю, що працюємо ми наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512. Перед мікрофоном для вас працює Денис Бобков, Віктор Кінаш за операторським пультом. Ну що ж, як я і обіцяв, друзі, зараз ми поговоримо про бібліотеки у Миколаєві. Так, і законом дозволено, що з сьогоднішнього дня можна відкрити бібліотеки. В принципі, рішення встановлює, відкривати бібліотеки чи ні, кожна окрема бібліотека, так, але із сьогоднішнього дня можна відкривати бібліотеки для відвідувачів. Якраз про це сьогодні ми поговоримо із Андрієм Алієвим, завідувачем відділу соціокультурної діяльності молоді Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва. Андрія, доброго ранку. Доброго ранку. Нарешті ми з вами зустрілися за нашим круглим столом, так, давно вже не бачились. Так. Андрій, традиційне питання таке вранішнє, як у вас настрій, як у вас справи? Ну, робочий, позитивний настрій, вже скоро будемо відкривати бібліотеку, вже думками там, на робочому місці. Розкажіть, будь ласка, так, карантин. Ну, питати не буду, так, чи вплинув він на роботу бібліотек чи ні, це загальновідомий факт, що все ж таки вплинув. Що цікавого відбувалося у бібліотеках без відвідувачів? Якщо говорити саме про нашу бібліотеку, то ми перейшли у віртуальний формат і щоденно ділилися з нашими читачами, з майбутніми читачами через соціальні мережі, з нашими цікавими матеріалами, з нашим новим контентом. Зокрема, в групі у Фейсбуці ми щоденно викладали цікаві відомості як про іменинників письменників. Ми робили нові буктрейлери, які потім, звичайно, завантажувалися також на офіційний сайт. Також ми ділилися майже щодня новими цікавими вікторинами. Зокрема, ми дуже в цьому році, незалежно від карантину, ми почали дуже багато робити їх не тільки українською, але й англійською. Що було дуже цікаво сприйнято, і, зокрема, не тільки читачами, а й колегами з різних бібліотек України, які писали, дійсно цікаво, колеги, тепер зі словником дивимося ваші вікторини, читаємо, проходимо їх, їм дуже було цікаво, вони дуже дякували за такий цікавий контент. Зокрема, звичайно, як будь-яка бібліотека, яка хоче бути модною, тобто бути завжди, скажімо так, в тренді, звичайно, ми оминули такий напрям цікавий, як флешмоби. В нас вже другий рік працює дуже активно літературно-музичне об'єднання «Молоді в віршах», яке об'єднало молодих талановитих, та не тільки молодих, але головне, що талановитих, і музикантів, і поетів міста, області. І ось вони під таким хештегом, як «Літературник на карантині», почали зі своїх домівок надсилати нам майже щодня якісь цікаві записи, як пісні, так, звичайно, і вірші. Приємно, що це охопило не тільки Миколаїв, Миколаївську область. До нас надіслали і кияни, і представники Івано-Франківська. Дуже приємно, і ми не зупинилися навіть зараз, коли вже таке істотне пом'якшення карантинних обмежень. Все одно ми чекаємо на нові відео, і думаю, незабаром на сайті та, звичайно, у Фейсбуці з'являться нові матеріали. То у вас вже є така власна музична добірка. Так, дуже приємно, да, дуже приємно, особливо, як правило, невеличкі за обсягом, десь до 2 хвилин, такі ролики невеличкі, тому що і молоді цікавіше сприймати такі короткі. Так, насправді це, до речі, багато хто називає проблемою молодого покоління, що вони не здатні сприймати інформацію довго, так, якщо вона монотонна, так, тому так. Це намагаються робити швидко, як сторіс в Інстаграмі. Але дуже приємно, що великий товариш нашої бібліотеки, відомий в Миколаєві і журналіст, і поет Олег Дорож Гордій, він надіслав нам великий, можна сказати, міні-поетичний такий концерт. Було дуже приємно, якраз вже коли почали виходити поступово люди на вулицю, він зробив в цікавій локації такий для нас відеоподаруночок поетичний. Ось, тому, звичайно, такий формат ми підняли. Також, так як на період карантину припав День Європи, ми вирішили ще зробити цікавий флешмоб, ми звернулися до наших знайомих читачів молоді, яка ж проживає на сьогоднішній момент в країнах Європи. Щоб вони розповіли, що ж для них є Європа взагалі. Це освіта, навчання, відпочинок. Рівень життя, можливо? Так, і ми отримали цікаві, дуже такі неформальні, веселі, дотепні матеріали, відео з Праги, з Кракова, з Берліна і навіть з Люксембургу. Цікаво. Дуже цікаво, дуже. Хтось розповідав, які цікаві особливості, наприклад, чеської мови, порівняння, наприклад, з українською мовою. Деякі слова зовсім інше значення мають. Хтось розповідав про Краків, про Польщу, яка вона
Взагалі цікаво, як з неї треба брати приклад у багатьом чому іншим країнам. В Берліні свої цікаві, звичайно, в тому числі пам'ятки архітектури, історії. А в Люксембурзі взагалі це для багатьох взагалі зачинена така країна. Ніхто не знає, знаєш, маленька. Десь там є. Маленька. Було щось дуже там відбувається. Цікаво. Було дуже цікаво, і ми сподіваємося робити такі включення міжнародні, не тільки до Дня Європи, а взагалі час від часу, тому що молодь сприйняла дуже цікаво. Багато, думаю, кому захотілося після того, як вже можна буде подорожувати, звичайно, відвідати і ці країни також. Карантин, так? Як ви, чи вдалося вам якось відпочити, можливо, трошки від відвідувачів, так? Якось все владнати, я не знаю, перестроїти? Відбувалися якісь процеси? Ну, мабуть, у деяких з колег змінився ритм життя, не без того. Але нам було велике задоволення отримувати більше, скажімо так, прямих відгуків в тому ж Фейсбуці, в Інстаграмі, в нашій групі. Дійсно, про наш контент цікавий. Тому що, звичайно, хоча й кажуть деякі, що бібліотека вже більш традиційна, тільки хтось так вважає, що треба видавати тільки книжки, приймати книжки, потім прочитані. Але ось таке безпосереднє легке спілкування, яким займається, як правило, в нашому відділі соціокультурної діяльності молоді, багато наших колег з наших інших відділів себе відчули теж співпрацівниками нашого відділу, вони напряму почали спілкуватися з аудиторією. Тому деякі, мені здається, завдяки віртуальному такому формату, по-перше, підняли свої, скажімо так, знання, як працювати в інтернеті, як створювати дуже швидко ці матеріали, відеоматеріали, аудіоматеріали. І, звичайно, напряму деякі люди просто напряму поговорили, можливо, з тими відвідувачами, які з якихось причин не можуть взагалі до бібліотеки прийти нашої. Чи вони проживають в районах і рідко приїжджають, чи, можливо, вони живуть в різних інших містах. Тобто ми не обмежували ж нашу групу у Фейсбуці тільки миколаївськими чи обласними читачами. Звичайно, з усієї України. Ми сподіваємося, що хтось більше дізнався і про наше місто, про нашу бібліотеку. І, звісно, до нас приїде в гості, побачить, зацікавиться. Тобто, в принципі, так, можна сказати, що онлайн-діяльність позитивно впливає на імідж бібліотеки, на її, я не знаю, популярність, можна навіть сказати, так? Так. Тим паче серед молоді. Дійсно, ось ще дуже приємно сказати, що деякі з наших колег, дійсно, як зараз модно казати, прокачали свої скіли, відкрилися з, скажімо, невідомого боку. Наприклад, ось в нашому відділі в тому році до нас прийшла працювати практичний психолог, яка проводить, як правило, свої заняття, тобто свої сеанси у нас в молодіжному просторі. Але тепер вона щотижня записує відеопоради. Звичайно, вона працює в телефонному режимі, тобто до неї можна подзвонити, поспілкуватися, порадитися в будь-який момент, в будь-який день. Але дуже приємно, що постійно вона знімає вдома сама ці поради, надсилає. Також вона є таким досвідченим йогом, і вона проводить онлайн заняття з йоги та викладає певні комплекси на сайт. Ось. У нас є спортсмени з аеробіки, які теж викладають свої заняття, показують, як правильно розім'яти м'язи вранці, щоб потім, скажімо так, відчувати себе просто на всі 100. Ось. Тому дуже приємно, багато цікаво. Я думаю, що ще дізнаємося дуже багато цікаво про наших колег завдяки віртуальному формату роботи бібліотеки. Бібліотека зараз перетворилася на такий комплекс послуг, так? Тобто, як ми вже і раніше казали, так, такий олдскульний формат, коли людина просто приходить, бере книгу, розписується і уходить. Але можна просто зайти було ще в читальній залі почитати і піти. Тепер ми бачимо, там є і психологи, так, і йоги, ось, бачите, різні, так, поради, як користуватися і гаджетами, так, і інтернетом, комп'ютерними технологіями, і спортивні вправи, тобто тепер не лише читати, і бібліотека не лише про книжки. На вашу думку, це такий хороший показник, так, чи має бібліотека рухатися у такому широкому напрямку послуг? Так, звичайно, взагалі з того моменту, як ми відкрили молодіжний простір, багато наших співпрацівників бібліотеки якраз приходять до нашого молодіжного простору, координатором якого я теж являюся, і пропонують свої цікаві ідеї, які вони теж можуть не тільки, наприклад, проводити художні виставки, які ми активно проводимо, а не тільки музичні такі наші концерти, музично-поетичні концерти, та, звичайно, які свої майстер-класи люди приносять. Хоча наша бібліотека дуже давно вже проводить майстер-класи, потім викладає на офіційний сайт і вироби з соленого тіста, і ось якраз навики оригамі,
досить відомі, да, такий формат роботи, але ми постійно розширюємо. В тому числі ось наші вікторини, про які я вже казав, вони робляться в цікавих нових програмах, нові формати саме створення цих вікторин. Ми з ними охоче ділимося, де знайти ці сайти онлайн для створення онлайн-вікторин. Тобто ми працюємо і для читачів, як для читачів, та постійно як методичний центр, не тільки області, а радимо всій Україні. Ну, буду дуже раді, якщо не тільки жителі України будуть дивитися наші матеріали. Тим паче тепер є і англійською. Ось, ми дуже сподіваємося на співпрацю, так чому б ні, за англомовними країнами. Ось, тому ми розширюємося, не дивлячись на те, що ситуація світова трошки обмежувала багато, скажімо так, закладів культури, зокрема бібліотек, для того, щоб вони спілкувалися з читачами, з молоддю. Але ми вийшли з цього, мені здається, достойно. Дійсно. А сьогоднішнього дня, як я вже і казав, заклади культури можна буде відкривати. І, як я вже і наголошував, на тому, що адміністрація кожного закладу сама приймає рішення, чи відкриватися, чи ні. Чи можна відкласти це на потім. Ваша бібліотека буде функціонувати сьогоднішнього дня? Так, саме з сьогоднішнього дня, 10 червня, о 10:00, ми радо відкриємо двері для наших читачів, які вже є постійними нашими відвідувачами. Та, звичайно, ті, хто, може, прочитав про нас, дізнався, що ми ось такі модні, цікаві, тобто, і хоче тепер тільки доєднатися до нас. Може, хтось тільки що набув того віку, що може піти до бібліотеки і вже сам записатися, а до того, аби було записані його батьки, ось, чи знайомі. Звичайно, ми о 10:00 сьогодні відкриваємося, і, звичайно, ми відкриваємося по всіх правилах. Тобто бібліотека оснащена спеціальним термометром, тобто буде проводитися спеціальний скринінг для тих, хто буде нас відвідувати. Звичайно, ми про це написали в соціальних мережах, і всі ми сподіваємося, чимні порядні люди знають, що треба приходити, поки не повністю не зняти карантин, треба приходити в спеціальних масках власних. Та бажано приходити, брати з собою одноразові рукавички. Якщо ні, то бібліотека не дасть можливість отримати їх теж на вході. І тоді ми їх обслужимо. Звичайно, є обмеження за часом перебування. А, час перебування. Так, ну бажано не більше 30 хвилин. Все-таки ми взагалі обслуговуємо швидко, тому 30 хвилин вистачить. Навіть якщо людина захоче сама подивитися на стелажі щось. Ось. Також, звичайно, є певна спеціальна риска перед столом видачі книжок, як це робиться в багатьох закладах зараз, і на пошті, і в інших закладах. Звичайно, ми максимально хочемо, щоб люди розуміли важливість дотримання все-таки карантинних норм. Ось, в першу чергу, забезпечити їх здоров'я. Ось, також в нас є спеціальні, скажімо, засоби, якими ми обробляємо поверхні. І, звичайно, провітрюємо, ну це і до карантину завжди, звичайно, кожні 2 години треба провітрювати приміщення. Тому ми максимально підготувалися в плані того, що нам міністерство, які рекомендації надало, та, звичайно, раді будемо вже всіх бачити з понеділка по п'ятницю з 10 до 6. Наскільки я розумію, також буде обмеження щодо кількості, так, відвідувачів? Так, бажано все-таки не доходити до великого скупчення. Звичайно, ми раді, що люди вже хочуть щось взяти, приходять зі списками. Для того, щоб не було можливо такого скупчення, зокрема, такий вихід є, це багато бібліотек робить. Звичайно, ми виклали на офіційному сайті, в соціальних мережах нашу електронну пошту, наші контактні телефони, для того, щоб людина, якщо вона, звичайно, цінить свій час, ось, хоче більше знаходитися, можливо, на вулиці, дихати повітрям прекрасним літнім, то вона може подзвонити чи написати на сайт і перерахувати, якщо він вже точно знає, що він хоче, список певний надати нам, чи вже з прізвищем письменників, чи хоча б приблизно з жанром, щоб ми могли надати найцікавіші, найновіші матеріали, які вони не читали, книжки. Ось, щоб людина прийшла, каже, я ось така людина, я у вас записувався. Ми відкриваємо, дійсно, ми вам підібрали вже невеличкий список книжок. Людина взяла, задоволена, йде додому читати. Чудовий сервіс, дійсно. Ось так. В супермаркетах, до речі, зараз можна замовити собі такий кошик продуктовий, ви собі робите замовлення онлайн.
І потім приходите на назначену годину, так ви домовляєте заздалегідь, забираєте свій кошик і йдете додому і не витрачаєте зайвий час. Те саме можна зараз зробити, як ми бачимо, і в бібліотеках зі списком книжок, які вам цікаві. Ось дійсно, ось ви зараз порівняли з супермаркетом. Ви знаєте, що хтось ходив вже до супермаркету, він бачив, що працівники супермаркету ходять в захисних таких щитках. Шоломах цілих. Шоломах, так. І було дуже приємно, що громада, теж розуміючи всю ситуацію цю, вона теж повертається обличчям до бібліотек. І ми дуже раді ще раз подякувати людині, яка нам допомогла якраз щитками, з рукавичками, взагалі дуже допомагає в наших цікавих проєктах, які ми проводимо, проводили і будемо проводити далі, звичайно, для наших читачів. Це депутат міської ради Владислав Єнтін. Дуже дякуємо за такі подаруночки. А бібліотека взагалі, чи були якісь проблеми після виходу з карантину? Так, зараз ми відчуваємо таке послаблення. Були якісь проблеми, можливо? Та ні, всі працюють. Тому що у нас, окрім видачі книжок, є така робота, яку може не бачить читач, але ми працюємо постійно з нашим фондом, щоб потім швидше знайти, звичайно, бажані книжки. У те, що постійно залишається поза очами, так поза так поглядом. Постійно нові книжки приходили. Зараз треба обробляти те, що на момент карантину ми зупинилися, тому що ми, звичайно, ми працювали у віртуальному форматі, тобто зараз ми можемо зайнятися. Преса постійно проходить наша, миколаївська, також всеукраїнська, що було видано до карантину якраз у ті дні. І зараз поступово відновлюється робота газет, журналів. Тому роботи вистачає, всі, скажімо так, знаходяться зараз в такому робочому вже режимі, працювати 8 годин робочий день. Декілька порад для слухачів, які захочуть відвідати бібліотеку, що їм потрібно мати з собою, що потрібно зробити для того, щоб забезпечити себе та оточуючих. Ну, якщо ви приходите в перший раз до нас, то, звичайно, краще взяти з собою паспорт або посвідчення. Ну, дивлячись, якщо вам ще паспорт не видали, то посвідчення своє треба взяти. Ось, бажано, звичайно, ми завжди, ми як будь-яка бібліотека нашого міста, вважаємо себе не тільки там ось в якихось межах дитяча, юнацька. Ми родина. Так, так, я пам'ятаю, просто був у нас випадок, коли ми під час ефіру, ви були у мене знову за цим круглим столом, і позвонила слухачка і спитала, чи може вона відвідати вашу бібліотеку, тому що вона має назву для юнацтва, а слухачка трошки, скажімо так, була не в юнацькому віці вже, але тим не менш, бібліотека відкрита для кожного. Ну, так, ми в першу чергу родинна бібліотека, тому ми взагалі раді, якщо до нас приходять, роблять родинний формуляр, сімейний формуляр. Ось тому, що з собою треба взяти? Треба взяти маску, надягнути її, бажано ще до того, як ви увійшли в двері. Все-таки, ну, я думаю, що у нас всі люди порядні, чемні, вони вже підходять до бібліотеки вже в масці. Так, і, до речі, потрібно зробити наголос на тому, що маску потрібно вдягати так, аби вона закривала усі дихальні шляхи. Так, ми знаємо. Бажано, не дивлячись на певні інколи так. Причини, маски у нас продаються усіх розмірів, тому кожен собі знайде. А ось, і звичайно, треба мати рукавички, бажано мати рукавички, але, як я вже казав, бібліотека надасть одноразові рукавички, які можна буде відразу після використання тут же і викинути, тобто не треба нести додому десь. А ось її, тому що, ну, все-таки мікроби, це ж така річ, раптом десь щось вислизне, просто навіть завжди краще перестрахуватися. Так. Тому маска, рукавички. Так. Ось паспорт, якщо перший раз приходите до нас. Ось у нас відділ обслуговування, він дуже швидко обслуговує. Завжди, не в залежності від того, карантин, не карантин. Ти приходиш, якщо в тебе книжка, наприклад, за шкільною програмою. Ось, будь ласка, у нас книжки зібрані якраз у шкільній програмі максимально доступно, щоб недовго не шукати їх. Те, що якраз зараз, за чим зараз йдуть на літо брати читати. А хто хоче почитати щось просто для душі, хоча і шкільна програма теж буває для душі. Ось. Так, але коли, знаєте, змушують так читати, то трошки не лежить серце. Ну, принаймні, я був так у школі. Чи змінився графік роботи? Ні, ми працюємо з 10-ї для відвідування читачів і до 6-ї години. Єдине, що ось, ну, це вже багато років такий у нас графік, що літом ми не працюємо по неділях. А ось як 1 вересня буде на календарі, так ми почнемо працювати 6 днів на тиждень. Тобто і в п'ятницю, і в неділю у нас. Тобто будемо зараз поки що 5 днів на тиждень.
Андрію, дякуємо вам за візит. Дякую. Ось, друзі, ми бачимося все ж таки. Так, у нас в Миколаєві тепер бібліотеки відкриті, не дивлячись на карантин. Так, ми бачимо його активне таке послаблення, тож обов'язково завітайте, якщо вам не вистачає книжок, так, все вдома вже перечитали, або просто хочеться щось такого, чого у вас нема, ласкаво просимо. Андрій, дякуємо за розмову. Дякую. Друзі, на цьому ми будемо завершувати нашу програму «На всі 100». Хочу нагадати, що ви слухали нас на хвилях Українського радіо «Миколаїв». Це 92.0 FM у Миколаєві, у Первомайську, 105.9. Це була програма «На всі 100». Для вас працював Денис Бобков. Ще почуємось. На все добре. 100% енергії ранку.